Лічильники є, але платять не за показниками. У гуртожитку, що на проспекті Миру в Хмельницькому, мешканці вже 5 років намагаються здати на баланс обленерго прилади обліку. ЖЕК не дозволяє. Люди звернулись до народного контролю. 5077. Це за 4 роки. Анатолій проживає сам. В однокімнатній квартирі електроплита, пральна машина, телевізор та мікрохвильовка. За світло по лічильнику виходить одна сума, а платити доводиться більше. Обурюється чоловік. По лічильнику нагорає не більше, як 100 кВт. Що я повинен платити в місяць 21 гривню, я плачу 42. Не опломбірувані і не знімали показників, нас під'єднано до центрального, але ми платимо по общому цьому. Стоять вони і працюють. Хоч бери собі відчити і множи, і більше не плати. Вже скоро добігає термін повірки лічильників, а вони і досі не передані на баланс енергетикам, скаржаться мешканці активістам народного контролю. 5 років вже стоять вони, да? Вже зараз скажуть міняти? Ну, бо вони ще не пломбірувані, їх же не будуть перешитувати. Якщо лічильник стоїть, він має бути опломбований, а мешканці мають сплачувати за спожиту енергію, впевнений Микола Мельник, активіст народного контролю. Разом із журналістами він йде до житлової контори з'ясувати, чому комунальники зволікають з передачею лічильників енергетикам. Про відмову їм в опломбуванні лічильників. Можете пояснити причину, яка, що воно, як воно і в цьому питанні є? По-перше, блоксекції на протязі десь 2 неділь, ну, може, чуть більше, питання повинно вирішитись. А ось з другою блоксекцією все дещо складніше. У частини мешканців лічильники не відповідають технічним вимогам. Аби їх здати на баланс, потрібно докупити додатковий пристрій. Про деталі комунальники обіцяють розповісти людям на загальних зборах на тижні. Збори обов'язково проведемо. Ну, ми заініціюємо провести, вибрати нову ініціативну групу іменно по другій блоксекції. Ми слідкуватимемо, аби комунальники дотримали обіцянок, а люди нарешті платили гроші за показниками. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.